Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії «Ліва сьогодні» працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні у Корабельному районі відкрили відділення реабілітації дітей з інвалідністю міського центру соціальної реабілітації «Цвєтік-семіцвєтік». Для вихованців влаштували святкову програму. В Київському парку «Перемога» ще четверга проводять безкоштовні сеанси іпотерапії для дітей з інвалідністю. Участь у сьогоднішньому занятті взяли 10 дітей. Тож про ці та інші події більш докладно. Виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Андрій Максименко написав заяву про звільнення. Мотивом для цього стало те, що «Укравтодор» забрав у області виділені на ремонт доріг 99 мільйонів гривень та перерозподілив ці гроші на ті ж цілі тільки в іншій області. Я написав заяву про своє звільнення, вивільнення. Я її завтра надсилаю до «Укравтодору». Я за посаду не тримаюсь і не буду триматися, оскільки я достатньо молодий, ще мені працювати. Я бачу досвід європейських країн. Якщо я не погоджуюсь з якимось діями чи політикою, я хочу піти. Але знову ж таки, в мене є прохання, не вимога ні в якому разі, прохання переглянути можливість повернути в область 99 мільйонів під мої зобов'язання, що я зобов'язуюсь їх освоїти. Вчора ввечері о 20:00 Андрій Максименко провів брифінг, куди запросив представників місцевих засобів масової інформації. Пояснив, чому забрали гроші. Зараз, за словами Андрія Максименка, йдеться про те, що виділені на ремонт траси Н-14. Миколаїв-Кропивницький 300 мільйонів частково перерозподіляють на ремонт іншої траси. Я не розумію, що це за свідоме непорозуміння, яке сьогодні відбулося. Дорога зняли 300 мільйонів з бетонної дороги Н-14. Можливо, зняли правильно, оскільки були в антимонопольному комітеті заблоковані тендери. Чи було куди відправити ці кошти? Так було. Я вам хочу повідомити, що на сьогоднішній день, вже за рахуванням відсутності 100 мільйонів, 99, яких у нас забрали, у нас недофінансування 266 мільйонів 453 тисячі. Що таке недофінансування? Тендери всі відбулися, проекти всі є, договори підписані, і деякі підрядники без фінансування навіть вийшли на роботи. Це ділянки Н-11, тобто що зробили? Перекинули кошти з Н-14 300 мільйонів, 200 мільйонів на Н-11, з Ноубугу до Баштанки, але не беручи до уваги один об'єкт, який знаходиться на Н-11, який має вже договори, це біля Баштанки, тобто 86 мільйонів 977 тисяч, який має договір, де підрядник вже працює, туди кошти не надали. У телефонній розмові Андрій Максименко підтвердив, що завтра, 7 вересня, на 8:30 його викликали до «Укравтодору», де він залишить свою заяву про звільнення. Група миколаївських народних депутатів у складі Тараса Кременя, Олександра Жолобецького, Бориса Козиря, Ігоря Бриченка та Вадима Підберезняка сьогодні провели брифінг у Верховній Раді. Вони звернулись до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, аби уряд повернув гроші до Миколаївської області. Ми телефоном зв'язались з народним депутатом Вадимом Підберезняком. Область не має страждати через прорахунки окремих посадовців. Точніше, не області, а миколаївці в цілому. І не мають сидіти на поганих дорогах через те, що хтось недопрацьовує. У всі часи карали чиновників, а не людей. Тому ми, звертаючись до прем'єр-міністра України, прохали, щоб покарали винних. А гроші в області забирати не можна. Тому просили повернути 100 мільйонів гривень, виділені на дороги Миколаївщини. Щоб вони були використані за призначенням. Ми у будь-якому разі будемо добиватися цього. На п'ятницю заплановане засідання уряду з організаційних питань. Ми будемо добиватись від Міністерства транспорту і від прем'єра, щоб гроші повернули. І свою позицію «Укравтодор» виклав на офіційній сторінці Facebook.
Враховуючи катастрофічний стан доріг державного значення в Миколаївській області у 2018 році, на виконання ремонтно-будівельних робіт було виділено 560,7 мільйона гривень. Це друге місце в країні за обсягом фінансування з дорожнього фонду. Порівняно з минулим роком фінансування для області було збільшено на 60%. Враховуючи субвенцію на дороги місцевого значення, яка становить 287 мільйона гривень, на дороги області була виділена загальна сума 847 мільйона гривень. На кошти дорожнього фонду було заплановано здійснити капітальний ремонт автомобільної дороги Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв. Це 300 мільйонів гривень. Поточний середній ремонт автомобільних доріг Н-11 Дніпро-Миколаїв – це 200 мільйонів гривень та Т-15-07 Миколаїв-Парутине-Очаків, база відпочинку Чорноморка – 50 мільйонів гривень. На виконання проєктно-вишикувальних робіт було спрямовано 10,7 мільйона гривень. Стан виконання ремонтно-будівельних робіт у Миколаївській області на початок вересня є вкрай незадовільним – 17% від запланованого обсягу робіт. Мер Миколаїв Олександр Сінкевич пропонує організувати навчальний процес загальноосвітньої школи номер 36 та морського ліцею в одній будівлі у відремонтованій школі. Навчальний рік учні Миколаївського морського ліцею імені Михайла Олександрова розпочали в двох орендованих будівлях. Одна із них за адресою вулиця Потьомкінська, 138А, збудована до 1917 року. Востаннє капітальний ремонт тут робили в 1944 році. І зараз споруда в аварійному стані. Один із входів в будівлю огородили стрічками. Зовні на фасаді тріщини, а цеглини, якими оздоблений дах, не закріплені. У нас була комісія, вони подивилися і сказали нам, що це питання буде вирішено через деякий час. Крім того, ми звернулися до нашого орендаря, до Національного університету кораблебудування. Нас запевнили, що протягом ближчих двох тижнів буде надана допомога нам в ремонті цієї частини фасаду. Через аварійний стан будівлі мер Олександр Сінкевич запропонував перевести учнів старших класів морського ліцею до відкритої після капітального ремонту 36-ї школи. Насправді це не може бути рішенням одного міського голови чи навіть депутатського корпусу. Це питання мною обговорювалося з батьками і дітей 36-ї школи, і дітей морського ліцею. В 36-й школі, на жаль, ми не набрали старшокласників для того, щоб запустити ці класи. І сьогодні ці діти продовжують навчатися в інших школах. Що стосується морського ліцею, ну там є насправді проблеми людського характеру, які потрібно узгодити до того, як переходити в площину документальну, скажімо так. Знаючи про те, що постійно будівля аварійна, постійно цей дах, у них немає будівлі. Я вважаю, що все одно 36-та школа, ми її довго-довго будували, нарешті побудували. І в цьому році, коли туди пішло близько 137 дітей і напівпорожня будівля, а ми заходимо в опалювальний сезон, і буде доцільно все-таки морський ліцей, дати їм можливість, нова будівля вже збудована, і крило або половину школи віддати саме під морський ліцей. 36-та школа розрахована на 380 учнів, а 3 вересня за парти там сіло 250 учнів. Моє ставлення до цього негативне, тому що якщо сюди прийдуть учні морського ліцею, то нашим дітям не буде де вчитися. Якщо ми збираємося поповнювати класи, наповнювати їх і збільшувати кількість, то зрозуміло, що не буде місця для наших дітей. За 22 роки існування у морського ліцею своєї будівлі не було. 8-9 класи зараз займаються у орендованому приміщенні дитячого садочка номер 119. На 180 учнів мають 6 класних кімнат та один коридор. А вчителі переїздять на уроки з одного корпусу до іншого. Відстань між ними – 6 кілометрів. Ми хотіли би жити, але жити разом. Розумієте, справа в тому, що якщо ми переходимо до 36-ї школи, ми знову не змінюємо цю ситуацію двох корпусів. І це для нас дуже боляче. Про виділення для морського ліцею окремої будівлі, де могли б навчатись всі учні з 8 по 11 класи, зараз не йдеться. Олександр Сінкевич говорить, примусово заклади не об'єднуватимуть. Я думаю, що ми це повинні вирішити разом з обома директорами, з обома педагогічними колективами і з усіма батьками. Валентина Гурова, Юлія Кускова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Сьогодні у Корабельному районі відкрили відділення реабілітації дітей з інвалідністю міського центру соціальної реабілітації «Цвєтік-семіцвєтік». Для вихованців влаштували святкову програму. Підготували!
Центр розрахований на дітей з інвалідністю з Корабельного району. Їх у районі 186. 8 спеціалістів реабілітуватимуть 40 дітей. Працюватимуть з понеділка 5 днів на тиждень. Батьки залишатимуть дітей з 9 до 14 години. Тут будуть надаватися всі послуги, які необхідні. Це і психологічні послуги, це і корекція логопеда, це вчителі-реабілітологи, асистент вчителя-реабілітолога, медична сестра з лікувальної фізкультури, медична сестра. Такі всі послуги, які є і в нашому центрі. Також буде в нас і зоотерапія, так як вона в нас в нашому центрі вже прижилася завдяки турботі нашої міської влади. Ми вже довгий тривалий час співпрацюємо з нашим зоопарком. Після святкової програми дітей та їхніх батьків запросили до центру. Дітям запропонували погратися та зробити аплікації. Тетяна Проскурякова привела до центру 9-річного синочка Анатолія. У хлопчика аутизм. Ходить до центру 4 роки. Він став більш спокійніше, перестав бігати, більш сидить, уважніше став, почав більше говорити букви всі, тому що у нас велика проблема з річчю, у нього стали якісь слова з'являтися, отак от. Галина Ковалевська прийшла до центру з донькою, 12-річною Марією. Живуть у Корабельному районі. Жінка розповідає, тепер не доведеться їздити до центру. Радуємося вместе з нашими воспитателями. Радіємо разом з нашими вихователями Оксаною Степанівною, що відкрився в Корабельному районі такий центр. Ми дуже довго цього чекали, дуже хотіли, щоб був такий центр тут, саме в Корабельному районі, тому що дуже багато дітей. Нам ближче сюди ходити, ніж їхати в місто. Нам ближче сюди ходити, ніж їхати в город. Восьмирічний Денис Постовойтов відвідує центр з 2005 року. У хлопчика психомовленнєвий розлад. Його мама Валентина Постовойтова розповіла про успіхи сина. В цей центр входимо, виходить, на московський є центр. Ми в цей центр ходимо. Виходить, на московський є центр, а це відкрили вже тут, в Корабельному районі. Але нам зручніше тут вчитися, отримувати знання. Дитина дуже любить цей центр. Він любить своїх реабілітологів, любить своїх вихователів, своїх психологів, логопедів. Отримуємо знання. У нас затримка психологічного розвитку мови з ураженням органічного мозку. І нам дали групу, щоб ходити, займатися, щоб дитина пішла повноцінно в школу. Ми зараз ходимо паралельно центру реабілітації «Цвєтік» в школу. Він завдяки «Цвєтіку» «Сміцвєтіку» став краще розмовляти, покращилося мовлення. Лучше почала розмовляти, лучше почала світ. Я люблю гуляти. Люблю получать знания. Знания получать люблю. Учиться люблю. Учиться люблю. То я играл здесь, сусался. Что ты тут еще делаешь? Знания здесь получал. Робота у закладі розпочнеться у понеділок 10 вересня. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському парку «Перемога» щочетверга проводять безкоштовні сеанси іпотерапії для дітей з інвалідністю. Участь у сьогоднішньому занятті взяли 10 дітей. Костянтинові Семенцю 10 років. У нього аутизм. Його мати Наталя Семенець щочетверга приходить з сином до парку, аби дитина каталася на конях. Розповідає, іпотерапія позитивно впливає на розумовий та фізичний розвиток Костянтина. Очень хороший результат у ребенка, більше контакт. Дуже гарний результат. У дитини більше контакт, бажання спілкуватись з твариною. Так як у нас дуже велика вага, нам це фізично дуже необхідно. Напруження всіх м'язів. Ми дуже, і мама задоволена спілкуванням з батьками інших діток. Ми тут не просто з кіньми. Ми спілкуємось, ми отримуємо задоволення від спілкування з природою і з нашими друзями. Можна сказати так. Друзями, можна сказати так. Наталя Семенець говорить, її син не розмовляє, але після занять він стає відкритішим.
Більше прояв любові до мене. Просто він, коли я з ним розмовляю про це. Ми обговорюємо цю тему, незважаючи на те, що дитина не розмовляє. Він пише, може мені відповісти на питання. Він просто пише, я щасливий, цього для мами достатньо. Не розмовляє і син Тетяни Проскурякової, Анатолій. Вони займаються іпотерапією 5 місяців. Я знаю, що, припустимо, спілкування з кіньми, воно добре. Вони більше починають сприймати. Після ходьби на коні він почав більше так до собачок підходити, до таких тварин, до яких він раніше не підходив. Володимир Шеверов також відвідує заняття. Я люблю животних. На лошаді одні з самих лучших. Я люблю тварин, але коні – одні з найкращих. Я люблю на них кататися. Коли я на них катаюся, я відчуваю, що я гарна людина, що я, можна сказати, ковбой. Мені дуже приємно на них кататися. Я не наче у раю, коли на них катаюся. Мені дуже приємно на них кататися. Я будто в раю, коли на них катаюся. Заняття тривають від 5 до 15 хвилин для кожної дитини. Організовує безкоштовні уроки з іпотерапії Олена Кусік. Каже, термін, коли заняття починають діяти, у кожної дитини різний. В принципі, це залежить від кожної дитини по-своєму. Кожній дитинці потрібен свій, скажімо так, час для того, щоб їй стало краще. У одних проходить це, допустимо, за місяць проявляються позитивні прояви, у інших набагато більше часу потрібно. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!